Минулого року Європейська комісія чітко засвідчила, що Україна виконала всі критерії для запровадження безвізового режиму між Україною та Європейським Союзом. Ми очікуємо на фінальне рішення Європейського союзу щодо надання безвізового режиму для громадян України, тому що ми є учасниками одного великого європейського простору. Ми поділяємо ті самі цінності. Ми поділяємо ті самі принципи. Ми поважаємо права і свободи людини і громадянина. Ми керуємося виключно принципом верховенства права. Європейська інтеграція це не тільки спільна економіка, це не тільки вільний перетин наших кордонів. Європейська інтеграція в першу чергу це спільна ментальність, спільна свідомість, спільна культура і спільна освіта. Саме тому ми маємо широкі програми для українських науковців. І для українського культурного середовища, програми доступу до європейських ресурсів. Це програма Креативна Європа та програма Горизонт 2020, де українські митці та українські науковці можуть отримати з Європейського Союзу фінансові ресурси для розвитку своїх галузей, для розвитку кожної свідомої української особистості. Що таке європейська інтеграція для України? Який взірець взяти? Найкращий приклад це, звичайно, сусідня і братня Польща. 14 років Польща проводила складні реформи. Такі самі реформи, як ми провели за останніх 22 місяці. І внаслідок цих реформ Польща не просто стала членом Європейського Союзу, а Польща стала одним з самих сильних членів Європейського Союзу з розвинутою економікою. Це наш шлях. І ми пройдемо цей шлях. Ще дуже багато роботи попереду, складної, але правильної роботи для того, щоб Україна стала членом Європейського Союзу, для того, щоб наші громадяни почували себе як гідні члени великої європейської сім'ї. І це наша спільна робота, спільна робота кожного громадянина країни, спільна робота уряду і парламенту, спільна робота всієї української нації, яка є європейською нацією, тому що Україна це Європа.